Так, ну що ж, київський ранок продовжується. В нас наш бойсбенд також продовжується. Ми його розбавляємо дуже красивими та дуже талановитими. Плідними красивими та талановитими українськими жінками. Я, знаєте, не перестаю захоплюватися українською жінкою. В цьому сенсі я взагалі дуже активний фемініст, тому що українська жінка – це просто вау. І тому ми раді, що нас долучилася, приєдналася Олександра Майдан-Баранюк, засновниця компанії «Барвіс», тобто «Барвіс Печериці». Як це взагалі тендітна дівчина, жінка? Я зараз не говорю, ну, стереотипами, ні, ні в якому разі. Але, ну, ось до цього в нас були дівчата, які виготовляють дуже, ну, круті футболки. Але, ну, це, в принципі, досить традиційна штука в 21 столітті, а тут Печериці. Це як? Мої батьки займаються печерицями. Тому я з цією справою майже з дитинства. От. Але батьки вирощують у промислових масштабах. Я зробила такий проект, щоб кожна людина могла виростити в себе вдома. Тобто тут все для того, щоб просто засипати, полити і мати свій власний урожай. Ага, тобто це така крафтова історія. Ну, зараз це дуже актуально. Тобто за технологією воно вирощується. А скільки треба часу для того, щоб щось отримати? А після того, як ви засипали, на 20-й день у вас уже в'яжеться свій грибочок. Спочатку гіф, а потім з гіфів він скручується в такі клубочки і потім виростає врожай. Для цього треба тільки вода. Тільки вода. Тобто засипали, полили. Просто залий водою. Не залити, це вмірити. Просто полий з правильною періодичністю, так і виросте. Чи можемо ми подивитися, зробити, так би мовити, таку розбірку? Так, звичайно. Це все вирощується в коробці. Ви просто відкриваєте. Тут інструкція. Все красиве, таке крафтове. Так, звичайно. Ми за еко. Все екологічно, все дуже цікаво. Так. Можеш прочитати інструкцію, зараз люди будуть це. Тут є ґрунт і є компост, це сіний міцелій. Клас. Просто висипаєте ґрунт на компост, поливаєте і вирощується. Це все вирощується в коробочці. Скільки і як це відбувається, як довго? Чи треба якийсь спеціально відведений для цього куток, чи місцина, там, куди будуть і сонячні промені потрапляти? Тут все написано. Так, там все написано, але це бажано підлога, ванна, кімната, щоб не потрапляло пряме сонячне проміння, і все. Тобто спеціальних умов не потрібно. Ми оптимізували весь процес. Грибами пахне навіть. Шампіньйонів захотілося почерити. Так, так. Там все дуже просто, вирощують навіть діти. Тобто беруть садочки, беруть школи, це експеримент. І скільки часу це відбувається? Ну, набір родить 3-4 місяці. Тобто, і потім ми набір не викидаємо, там дуже корисний компост. Це йде як добриво для там саду, огороду. Можна його повторно використовувати. Скільки приблизно виходить шампіньйонів печеріць? При правильному догляді 2 кілограми. 2 кілограми? Так, так. І... до одного набору. Це він при правильному догляді. А він буде їстівним потім абсолютно? Так, звичайно. Ви самі вирощуєте, ви знаєте, магія, що там тільки вода. Ну, мені... Вживати сирими можна. Взагалом, ми не поговорили про те, тобто ваші батьки, я розумію, що ви з дитинства, тобто ви, напевно, я також у дитинстві велику купу часу провів, допомагаючи там своїм бабусям. В селі, так. Ви, напевно, також з дитинства цим займалися, і це така ваша пристрасть. Але чому ви вирішили саме культивувати це у такому форматі? Я була в Венеції, і там така продукція в супермаркетах для широкого загалу. І я подивилась і думаю, ну ми ж не гірші, якщо Венеція може, то українці також. От. І я приїхала в Україну і почала такий проект. Це взагалі дуже цікаво, враховуючи, що ми живемо в 21 столітті, переважно в мегаполісі, в столиці України. І, звичайно, люди далекі від землі, від чогось такого традиційного. Ми звикли там йти навіть не до ринків вже, а до супермаркетів, купуючи овочі, фрукти. А тут ось так ти можеш виростити
сам. Як взагалі зараз ставляться і ваші покупці, хто вони, ну і ось українці, для яких, напевно, вже для багатьох це ось така цікавинка, так, дивовижна річ та, що було абсолютно нормою і традицією, і життєвим побутом для всіх українців минулих років та століть. Ну і вибач, і хотів додати, до речі, як ми знаємо, ви своїх перших покупців знайшли на якихось барахолках у Фейсбук, щось таке. Розкажіть нам про цю історію. Ну, ми оголошення там купи-продай, я просто публікувала такий товар, от, і так у мене було перших 12 покупців, які просто були з барахолок. Потім це вже я далі почала там Інстаграм, Фейсбук, там реклама, от, але спочатку це було зовсім таким експериментом, думаю, буде, не буде. Ну, а на питання Ігоря, а хто все ж таки ваш? Це діти, сімейні пари, які мають дітей, яким цікаво процес, тому що гриб дуже розвивається, він з міцелію, він запушується, тобто це дуже цікаво процес, експеримент, так, це емоції в першу чергу. А потім це люди, які ну, хочуть знати, що вони вживають. Тому що на ринках України зараз дуже багато продуктів, які з домішками. Тобто не відчувається запаху, смаку. А коли ти вирощуєш сам, в тебе аромат як з лісу. Ну, я, це цікаво, але мені здається, чесно кажучи, що, ну, тобто, при правильному догляді ви сказали, що це може бути близько 2 кілограмів, але все ж таки, ну, як на мене, це така історія про, більш про процес, ніж про кінцевий продукт, тобто, для того, щоб з дитини дослідити, чи, наприклад, ну, я дуже люблю іноді, от сушеня, ми з тобою говорили до цього, обговорювали, я кажу, що коли він сухий, я не дуже люблю цей, в мене викликає, але так, загалом, цей запах грибів я люблю. От можу собі посадити таке, і вдома буде пахнути в тебе такий. А я люблю всі гриби. Я не всі овочі далеко люблю. Ну, ми знаємо, що гриб це не зовсім овочі, але ну, тим не менше, їх можу порівняти. А ось гриби я люблю і сухі, і різні українські, і ті ж вже тепер абсолютно доступні, напевно, гриб номер один, шампіньйони, печериці. Тому ну, це прекрасно. Завтра під будівлю ЮА Суспільно прийдуть тисячі жінок з кошиками. Скажуть, да, ми до Ігоря. Але я скажу ні, моє серце, мій гриб вже зайнятий. Це ти сказав цікаво. Мій гриб вже зростає у куточку. А, ну, власне, ось процес так виходу на ринку, взагалі зрощування, не лише, ну, як того гриба, зрощування власного стартапу. Як взагалі відбувався цей перехід від людей, яких знаходили на барахолках чи у Фейсбуці, так, до вже, ну, повноцінної справи, не знаю, чи можна вже говорити гучно справи життя, але тим не менше, ну, такої серйозної та цікавої, оригінальної на нашому ринку продукції. А, ну, продукція досить нова, і наше суспільство ще не зовсім розуміє, що можна вирощувати трави на підвіконні, що можна вирощувати там помідори і можна вирощувати печериці. Я зараз популізую цей продукт, просто я розказую, що так може бути, так є в Європі, ми не гірші, і так може бути в нас. І це зовсім не важко. Знати, що ти їси, це і корисно, от, і пізнавально. Зараз мене запрошують на різні семінари, майстер-класи, це є виставки крафтових продуктів, тобто там сири, печериці, різне м'ясо, тобто виняткова цільова аудиторія, яка чітко знає, що вона вживає, тобто це там немає хімії. Ви побачили цей продукт вперше у супермаркеті. Так. Чи є у вас зараз наміри до того, щоб співпрацювати якимись великими мережами для того, щоб ну, намагатися? Ну, наприклад, ну, є один ну, супермаркет, який ви можете там назвати, Good, ну, Good Wine. Good щось. Good щось, так. І сенс у тому, що вони підтримують, а ми можемо про це казати, тому, я вважаю, тому що вони підтримують виключно намагаються українських, ось таких місцевих, локальних фермерів для того, щоб... Тобто там може побачити там маленьку, хто щось виробляє мед, там якийсь фермер там, ну, Полтавщини, наприклад, і вони роблять. Не хотіли б ви так спробувати?
термін придатності тут 3 тижні. Якщо буде можливість реалізувати, то, звичайно, я за. Але продукт – це живий. Там уже засіяний міцелій. Тобто це не так, що можна залишити, і він рік буде, так, рік буде стояти, поки його не реалізують. Тобто тут живий організм. От. І все питання в тому, як буде продаж, чи буде попит, і що потім робити. Ну, мені здається, проєкт доволі цікавий. Мені здається, вам слід розширюватися, робити більш не тільки печериць, а ще велику кількість от в такому дуже, ну, простому форматі. Для початку, напевно, більше людей ще мають про це дізнатися. Більше людей і, в принципі, чому печериці, вони безпечні для домашніх умов. Коли вони розпускаються, вони... алергени свої, спори, викидають в землю. Якщо, наприклад, вішенка, вона при розпусканні, вона викидає спори в повітря. І у дітей може бути алергія. Тобто, а печериці, вони повністю безпечні. Вони все викидають в ґрунт і потім там уже розмножуються. А зараз вже з'явились у інших людей там шиїтакі, які вирощуються в блоках. Просто блок, купуєш блок, замочуєш його в воду, і в тебе є свої гриби. Тобто люди зрозуміли цю тему, люди її розкручують. Тобто вже починає так, можливо, хтось копіювати вашу ідею? Ну, розумієте, я за здорову конкуренцію, хто хоче працювати, окей, хай працюють. Україна багата на можливості, і хто хоче розвиватись, я тільки за. Але ж цікаво, що ну, треба зрощувати 3 місяці, так, печерицю, і при цьому ти маєш постійно її поливати. Наприклад, зараз літо, період відпусток. Якщо хочеться кудись з'їздити, треба гриб з собою в літаку. Ти можеш послідкувати за моєю печерицею, розумієш? Так? Ну, наразі ми зараз не працюємо. Ми до вересня у відпустці, тому що температурний режим високий. Ага. І я розумію, що іноді можуть виникнути проблеми з вирощуванням, або там забули полити, або та сама відпустка. І тому я не ризикую. Мені важливий результат. От, і тому я десь починаю працювати з 20 вересня, коли температурний режим буде більш-менш стабільний. Тобто для печериці має бути відповідний температурний режим. Ну, зараз ми бачимо, що так, тут треба залишати приблизно в плюс 20-25. Так? Мені здається, якщо ти ще так уважно подивишся, вона почне рости. Навіть якщо туди, так, печериці всюди. Так. Ну, ваші батьки, вони вас підтримали, ну, коли ви почали, тобто, створювати? Звичайно, мене батьки завжди підтримують. І мені вистачає одного погляду, наприклад, там батька. Зрозуміти. Я кажу, тато, все буде окей? Він такий, доця, все буде окей? Все. Тобто, я знаю, що в мене є надійний тил. Я завжди можу звернутись, порада, але або просто, коли там бувають різні життєві ситуації, мені досить двох слів, і я все зрозуміла, батьки також. Не було на початку, можливо, такого, ось ми вирощуємо ось такі якісні шампіньйони, печериці в такому обсязі, а тут ось якийсь набір, це ж так несерйозно, коли у нас вже є така справа вагома. Ну, як сказати, коли ми вирощували на початку, люди приїжджали і питали, а як це можна виростити вдома? Але промисловий процес і домашній трохи відрізняється. І ми думали, думали, і через декілька років, потім моя поїздка в Венецію, воно все зійшлося в правильний ланцюг, і я вже через декілька років таким чином відповіла. От. Все чисто, акуратненько, тобто не треба, так як на промисловості, це зовсім інший вигляд. Олександро, ну, надзвичайно оригінально, надзвичайно цікаво, але, ну, мені здається, це може бути не просто ось такою, якоюсь навіть дещо чудернацькою, але дуже приємною, прекрасною річчю там для дітей, для дорослих. Але і для інших людей, як ви сказали, ви за здорову конкуренцію, ну, не обов'язково в цій сфері, але що ви порадите ось тим мрійникам, які, можливо, лише мріють про свою справу, про свій стартап чи бізнес, але не можуть зробити перший крок? Якісь, можливо, кілька таких порад чи аспектів головних. Мріяти – це добре, це дуже добре, але треба це ще щось і робити. Тобто всі мають грандіозні плани, але це все тільки на словах.
Це все тільки в голові. Коли ти береш і робиш чіткі дії, це, ну, це єдине, що треба для початку. Тобто конкретна ціль і своя праця. Ну, а як ставитися до критики? Як ви прислуховуватися чи ні на власному досвіді? Розумієте, я адекватно сприймаю критику, але є критика, яка конструктивна, конструктивна, і я розумію, що в моїй душі вона має відголосок, а є просто, що, ну, от... просто якісь неадекватні. Просто чужа думка, коли людина хоче щось негативне зробити. Так. Але ми все ж таки за позитив. Позитивна Олександра, позитивна справа, така, мені здається, і благородна, і прекрасна. І ми з Антоном вже зараз почнемо зрощувати під час української музики, кліпу, який зараз у нас буде на часі. З нами була Олександра Майдан Баранюк. Що сказати? Купуйте печериці, зрощуйте, їжте свій український екологічно чистий продукт. Згодна з тобою, і мені здається, що під українську музику він почне рости, ну, трішечки швидше. А ще швидше, коли це Олег Вінник.